Ми знаходимося на руїнах Васильківської школи номер 6, яка в 2016 році просто рухнула. Слава Богу, залишились живі всі діти, але в цієї проблеми є свої прізвища, ім'я і по батькові. В 2016 році Васильківським міським головою був Володимир Іванович Сабадаш, який і на сьогодні є Васильківським міським головою. Міський відділ освіти очолювала Лілія Козак, яку безпосередньо призначив Васильківський міський голова. Саме ці посадові особи несуть персональну відповідальність за стан безпосередньо шкіл і за якість навчання. У 2016 році, перед початком навчального року, Васильківська міська рада виділила 500 тисяч, фактично півмільйона гривень, на капітальний ремонт Васильківської школи номер 6. На жаль, ці кошти не були в повній мірі якісно освоєні, внаслідок чого трапилось те, що трапилось. Школа завалилася. На демонтаж цієї школи Васильківська міська рада виділила 3,5 мільйона гривень. До речі, тендер, який відбувався по демонтажу цієї школи, виграла фірма, місцева фірма, яка запропонувала найбільші тарифи за надані нею послуги. В тендері брало 4 фірми. Найменша фірма пропонувала свої послуги по безпосередньо. От звертаю увагу, дивіться, дітки он ходять, лазять, щось там в вікні шукають і так далі. Фірма, яка пропонувала демонтаж цієї школи найменше, це фірма загальною сумою виконаних робіт на 1,5 мільйона гривень. Друга фірма 2 мільйона, третя 2,5 і четверта фірма, яка перемогла в тендері, це 3,5 мільйона гривень. Окрім того, на демонтаж цієї школи, безпосередньо на проєктну документацію, познімай, будь ласка, як діти вон бігають по цій школі. По криші лазять воно. Це так вона охороняється. На проєктну кошторисну документацію по демонтажу додатково виділили ще близько 400 тисяч гривень. Тобто майже 4 мільйона обійшовся лише демонтаж з проєктної документації. 4 мільйона гривень також Васильківська міська рада виділила на придбання типового проєкту нової школи. 4 мільйона гривень на папірці. В загальному ось все це було, в принципі, закопано майже 10 мільйонів гривень. Що ми бачимо за ці 10 мільйонів гривень? Сміття, яке б мало бути вивезено з території школи, будівельне сміття, воно знаходиться на території школи і безпосередньо розміщено на території спортивного майданчику, стадіону, який, коли школа навіть завалилася, був діючим стадіоном. Дітки грали в футбол, місцеві мешканці займалися спортом, бігали. Я кожен ранок тут бігав свого часу. Зараз подивіться, в якому стані знаходиться ця площадка. Сміття знаходиться на території школи. Частина приміщень не демонтована. І це все обійшлося міському бюджету в 4 мільйона гривень. Тобто демонтаж обійшов, отакий от демонтаж обійшовся в 4 мільйона гривень. Територія не охороняється. Ви самі бачите, діти знаходяться на території школи, руїни її, лазять де хочуть, що хочуть, те роблять. Але ситуація така, яка вона є. Чи потрібна місту школа? Шоста. Звичайно, місту абсолютно потрібна школа. Але виділяти зараз кошти на цю школу при цій місцевій владі, яка є, це є досить небезпечно. Тому що кошти, щонайменше в половині, я так думаю, моя особиста думка як депутата,
не будуть використані за прямим цільовим призначенням. Або знову знайдуться підрядники, які будуть свої послуги надавати в 2-3 рази дорожче, аніж реальна вартість цих послуг. Я абсолютно підтримую батьків і дітей, що потрібно будувати нову школу. Нову шосту школу. Але я не підтримую безпосередньо розкрадання коштів на цій школі. Я категорично проти, щоб кошти, які, дасть Бог, будуть виділені, вони освоювались безпосередньо міською владою і без належного контролю з боку правоохоронних органів і безпосередньо контролюючих органів державної влади. Якщо ми зараз отримаємо необхідні кошти для будівництва цієї школи, то ми маємо кожну копійку контролювати і перевіряти, куди вона йде, за яким цільовим призначенням і на що вона йде. Чому не зацікавлені в будівництві цієї школи ще додатково? Я вам поясню. Якщо ви озирнетесь навколо, то ви побачите всюди житлові багатоповерхові будинки. Так от, територія школи разом із стадіоном практично, це класна будівельна площадка для будівництва житлового масиву. Тут декілька гектарів з усіма необхідними системами, каналізацією, опаленням, водою і так далі. І це все абсолютно класно для того, щоб побудувати житловий масивчик багатоповерхових будинків. На жаль, сьогодні в Василькові в черговий раз відбулася акція, де було присутньо багато батьків і безпосередньо було присутньо багато журналістів. Батьків була різна позиція, але в організаторів акції була така позиція, що міська влада класна, а погана обласна влада і центральна влада. Не чіпайте міську владу, не поновлюйте кримінальні провадження, тому що школу не побудують, а погана обласна рада, губернатор намагається допомогти, але обласна рада погана, бо не збирається і так далі. І центральне керівництво держави. Так я вам хочу сказати, що я з такою думкою не погоджуюсь. Тому що, по-перше, маємо притягнути до кримінальної відповідальності всіх, хто безпосередньо причетний до розкладання коштів на Васильківській школі номер 6, хто причетний до її завалу і хто безпосередньо перешкоджає подальшому руху цього проєкту в будівництві цієї школи. Якщо ми не будемо називати речі своїми іменами, то з цього всього толку не буде, на жаль. Тому я просив би батьків об'єктивно дивитися на причини, які стали тим, що школа завалилася. Дивіться прямо на реалії, які відбуваються. Якщо ви вважаєте, що за 4 мільйони гривень не можна було нормально демонтувати школу і прибрати це сміття будівельне, по якому діти бігають і можуть покалічитись, то я не вважаю, що це нормально. Окрім того, батьки 6-ї школи неодноразово мені казали, що безпосередньо збирали кошти, в тому числі на ремонт цієї школи. Зараз демонтаж школи відбувся. Скажіть, будь ласка, де знаходяться вікна? Хто їх обліковував? Де знаходяться панелі? От де які знаходяться? Хто їх обліковував? Де знаходяться інші матеріально-технічні цінності, які були отримані під час демонтажу школи? Багато чого розпродавалося. Розпродавалися батареї, як мені кажуть, розпродавалися панелі, перекриття і так далі, розпродавалися кабеля алюмінієві. Тобто на 6-й школі заробляли до того, як вона впала, на 6-й школі почали заробляти після того, як вона впала. І зараз заробляють на 6-й школі. Ми маємо це зупинити. І ми маємо не дати змогу, коли будуть виділені кошти на будівництво нової школи, їх вкрасти. Дякую.